Славутська центральна районна лікарня – друга на Хмельниччині, що може приймати хворих на COVID-19. У районі, на щастя, немає жодного інфікованого. Однак, за словами головного лікаря, готуються заздалегідь. Якщо порівняти рівень готовності 3 тижні назад і зараз, це дуже дві великі різниці. Основні завдання, які ми зараз виконуємо, це підготувати 2 відділення до повноцінної роботи. Що таке повноцінна робота? Це розмежовані потоки пацієнтів, чіткі, можливість надавати інтенсивну терапію, це кисені обладнання відповідне. І слідуючий етап – це захисний одяг для персоналу. Його ще поки що не так багато, як би хотілося, але він вже в нас в певній кількості є, який дозволить нам працювати 5, 6, 7 днів. Це в залежності від кількості пацієнтів і навантаження. Радо демонструють готовність. Інфекційне відділення нещодавно після ремонту. Тут є і бокси для важких хворих, і апарати ШВЛ. Це хороший апарат, це нормальний апарат. Це не те, що ви ремонтували? Ні. А скільки у вас їх взагалі? 9. Один несправний. Ну, він фонить. 8 є дівчик, 2 середнього класу, тобі, на яких можна проводити подовжену вентиляцію, і 2 брізи, 6 брізів. Тобто в операційних блоках у нас є і в реанімації ще брізи. Ну, ви бачили один з брізів, який стоїть в травматології. Він там, його кращого не треба. Працюватимуть з хворими і у відділенні травматології. Тут для цього є також всі необхідні умови. Загалом, за найгіршим сценарієм поширення коронавірусу, лікарі Славути зможуть стаціонарно лікувати 110 пацієнтів із COVID-19. Мають вже і майже весь необхідний медикаментозний арсенал. Всі медикаменти підготовлені відповідно до протоколу. Тобто це антибіотики широкого спектру дії, їх у нас достатньо велика кількість. На сьогоднішній день якраз складаю звіт, у нас близько 900 флаконів антибактеріальних засобів широкого спектру, які розраховані, ну скажімо так, на середній ступені важкості захворювання. Чергову підтримку для медичного закладу привезли і представники соціально-відповідального бізнесу «Епіцентр». Разом з керівництвом області вони щоденно збирають перелік всього необхідного для медустанов. Як приклад, у Славутську лікарню привезли не лише засоби індивідуального захисту, а й пральну машину, бактерицидні лампи та багатофункціональні ліжка. Надходить значна частина допомоги вже речами, які вкрай необхідні. Ну, тут я на перше місце повинен поставити «Епіцентр». Це вже у нас сьогодні 3-й вантаж. Перший вантаж – це були миючі засоби, 2-й вантаж – були засоби захисту і деяке обладнання. І 3-й етап – ми сьогодні маємо пральну машину промисловими характеристиками, то більше 10 кілограмів ваги для прання. Ми маємо 2 функціональних ліжка і ще 50 захисних костюмів. Попри те, що в області збільшується кількість інфікованих, медичний персонал Славутської районної лікарні налаштований оптимістично. Кажуть, колектив готовий до боротьби з недугою. Якщо, не дай Господі, все-таки трапиться ця біда, всі наші співробітники, всі співробітники нашого відділення встануть і будуть чесно і добросовісно виконувати свій обов'язок. Ніхто з наших співробітників не збирається звільнятися на даний момент. Всі намірені продовжувати свою практичну діяльність, як зазвичай. Нас не зупинить страшна навала. Ми будемо працювати. Загалом за останні 2 тижні медзаклади Хмельниччини були забезпечені як медичним обладнанням, так і побутовим. Це стосується не лише опорних здравиць, а й районних. Адже, за словами влади та меценатів, кожна лікарня повинна бути забезпечена усім необхідним.